Автостанції в Кропивницькому почали перевіряти на доступність для людей з інвалідністю. Ініціювало рейди керівництво облдержадміністрації. Приводом стали численні скарги на гарячу лінію від візочників. Нарікають, буцімто інфраструктура автовокзалів не підлаштована під потреби людей з інвалідністю. Чи справді це так? Володимир Іванченко розкаже. Олексій – потенційна зірка інвазбірної України з кульової стрільби. На візку опинився 10 років тому. Після складної хірургічної операції в парубка відмовили ноги. Як не старалися медики, але ходити хлопчина вже не зміг. Довелося адаптуватися до нових реалій. Олексій пояснює, вільно пересуватися містом на візку доволі дискомфортно. Насамперед важко потрапити до магазинів та кав'ярень, тому часто густо потребує сторонньої допомоги. Треба продумувати, куди, де я можу піднятися, де я можу заїхати, щось купити або інші кави випити. Своїми силами доводиться. Або просити когось з перехожих, або от з батьком піднімаємося. На автостанцію Олексій приїхав придбати квитки на змагання. Перед центральним входом для людей з інвалідністю адміністрація облаштувала пандуси. Біля дверей є кнопка виклику персоналу. Натиснувши, Олексій очікує з півхвилини. Нарешті до нього виходять. Давай, дай. Так, зупинь двері. Всередині автовокзалу близько десятка кас. Та лише одна для людей з інвалідністю, але квитки тут чомусь не продають. Тут бачите, тут і там нема каси, і там не працює каса. Взагалі цей відділ не працює. Чоловік вимагає пояснень від адміністрації автостанції. Керівництво виправдовується. Каса працює тільки в окремі години, бо бракує персоналу. Упав пасажиропоток, у нас зараз полажена допомога людям з межими можливостями на касірів, контролерів. Вони виходять, допомагають прибрати квиток, посадити в автобус. Олексію пропонують купити квитки у сусідній касі, де йому ввічливо розповідають про графік руху міжобласного транспорту. Однак хлопчина розуміє її через слово. Чути було дуже погано людину. Тобто я так, в принципі, розумію, але якби працював хоч якийсь мікрофон, то щоб гучніше було. За потреби особи з інвалідністю можуть скористатися на вокзалі окремим туалетом. Ну, умови їх видно, що труби є, але одна в аварійному стані. Так би мовити, ну, її не використовують. Згідно з будівельними нормами, на автостанції повинні бути облаштовані щонайменше два пандуса біля входу та виходу, кажуть експерти. Ширина вхідних дверей для візочників має сягати не менше 90 см. А кут нахилу пандусів повинен становити не менше 8% від загальної довжини. Ця норма, наголошують, порушена. Пандус до цієї каси спеціальної треба змінити. Хто є директором автовокзалу, той несе відповідальність за те, що у нього не відповідає будівельним нормам. Припис про виявлені недоліки ревізори направили керівникові автовокзалу, адже об'єкт перебуває у приватній власності. Усунути проблему адміністрацію зобов'язали якнайшвидше. Втім, штрафувати за порушення, констатували ВОДА, не мають права. Ці повноваження делеговані інспекторам архітектури та містобудування. Однак механізм штрафних санкцій поки що чітко не прописаний. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини. Правда тут.